Привіт усім, хто шукає для себе щось новеньке та смачненьке. Сьогодні підготував для вас особливий салат. Поєднання дещо незвичне, та спробувати варто, та навіть потрібно. Для салату потрібно взяти крабові палички. Обирайте лише якісні та смачні, щоб не зіпсувати страву. Потрібно 200-250 грам. Також потрібен перець. Якщо взяти жовтий чи зелений, то він додасть до салату більшу палітру кольору. Очищаємо від насіння та нарізаємо на квадратик. Тепер беремося за помідори. Звичайно, що краще брати овоч твердих сортів, щоб не було зайвого соку, і такі легше буде нарізати на кубики. Або ж беріть чері і розрізайте просто навпіл. Вибір за вами. Потрібен також твердий сир. 100 грам буде достатньо. Сир також обирайте той, який вам смакує. І наостанок червона квасоля. Можна брати консервовану або ж відварити вдома. Для заправки беремо майонез або сметану і чавимо або дрібно нарізаємо 1-2 зубки часнику. Додаємо сіль та перець за смаком. Заправляти краще за півгодини до подачі. А довершити смак допоможе кілька гілочок петрушки. Зберігайте рецепт собі та діліться з друзями. Смакуйте на здоров'я!